the plum sauce, I just had a thought. There's a first. Right, Stinky? I'm with you 100%. We'll stensify her. Huh? No, it's an expression of my lactose intolerance. Not to me. Buy mouthwash for Stinky. Why, that's not Limburger. That's just Stinky. It's a gift. Guess what I just ate? Ready? Let her rip. You take this one. Скажи ти, смердючка, у мене вже немає сил. Від цієї маячні у мене живіт болить. I feel Добре, тепер мені легше. cleansed. Кучка, дякую. Дився. Я нічого не пропустив. Газова атака. One small Один крихітний рух людини, одне велике смердіння людства. kind. Веселий газ. Сморідограма. Смердючка відкрив компанію з виробництва кучерявих перук. Подивимось. Не поспішай, мерзотнику. Спочатку відчуй мій аромат. Більше схоже на ранок після бурхливого вечора. Смердіння. Привид! Я буду привидом різдвяного минулого. Я так нервуюся, що можу тільки смердіти. Я ж казав, Берб, цього міста замало для нас двох. Ти здатен. Боудуре, вона мала на увазі смердіння. Більше смердіння у своєму житті. Залюбки. Чекайте, це була лише розминка. Ховайте носи, я починаю. Це справжній класичний газ. Ні, від мене. А це тобі що було веселіше бігти. Смердючка, можна я буду твоєю нареченою? Мені подобається. Хай буде так. Швидше, гірше, більше. Я намагаюся. Цікаво, хто купує це? А у мене гази. Досить. Моя черга. Відчуй моє страшне дихання. Від тебе смердить. Якщо ти... Навіщо смердіти, якщо немає кого засмердіти? Кінець. Неймовірно. Від ринку шкільних робочих місць смердить. Хіба це так погано? Помри ще раз. З смердючими пелюшками. Кінець. Я обожнюю смердіти.
Довго, голосно та зелено. Я обожнюю смердіти. Який чудовий аромат. Страшилко Плопінс, але ще більше ми любимо давати тобі раду. Я сьогодні головний і тому хочу дещо сказати. Я хочу поділитися цим ароматом з усіх старих анчоусів. Котячий послід і квасолю короля Артура. З ним. Так, нас не можна назвати беззахисними. Як тобі це? Мені подобається. Тут щось смердить. Напевно, це я. Ім'я троянди має найсолодший аромат у світі. Обожнюю запах танку вранці. Тобі також сподобається запах берпу вранці. Схоже на болото у В'єтнамі. Я схуднув на 20 фунтів завдяки смердючій дієті. Ти закричиш, коли понюхаєш це. Улюбленого смердючого сиру. Дякую, мамо. Так звучить продукт з пічі. Дай мені склянку ліверної олії. Мій хлопчику. Треба лякати так, щоб всі позеленіли. Або хоча б на смерди. Визнай, від твоєї гри смердить. Неправда. Смердючка налякав там під час обіду кубку мільйонерів. Довгий, смердючка. Це ваша гра, хлопці. Замовкни. Це аромат Смерди! Пісня повинна бути натхнена. Стійте, ваші перепустки. У мене є одна перепустка. А зараз час джаз. Що ти сказав? Це було добре. Пас. Пас. Сподіваюсь, люди, у вас міцна конституція. Ні, ми ніколи не читаємо сценарії. Зазвичай від них смердить. Річня, що нам сподобалось. Крізь шарудіння туалетного паперу та шепотіння чутно одне слово. Дурна. Про нього поговоримо про мене. Я вмію робити берб, і тому мене звуть Смердючкою. Це за пісню. А це за... Це був не газ, це був гусак. Гусак із газ. Вість смердіти і лякати людей. Це радість. Як тобі, капучино? Насправді це кап смердіння. Що ви робите? Все. Подивимось, що ви робите з мармуром. Око
Ніко, невже? А що тоді це? Дистанційно керована і дуже смердюча бомба, через яку Смердючка. Ми розповімо, які з останніх фільмів варті перегляду, а від яких смердить. А як це вимерли? Це буває після Ікс-газу. З використанням техніки Мейснера. Pleasure. Я ледь не кричу від жаху. Ти ледь не кричиш від жаху, коли він... Так. Попросіть вибачення. Ні. Попросіть вибачення.